Це місто знаходиться у самому центрі Європи. І сюди давно вже потрапили усі блага цивілізації, такі як інтернет, мобільний телефон і надсучасні автомобілі. Але один раз на рік майже усі мешканці цього міста одягають національне убрання. Не тому, що тут сьогодні якесь державне свято, а тому, що сьогодні тут святкують День бринзи. Аби привернути увагу тутешніх дівчат, 18-річному Івану сьогодні доводиться ходити на руках. Та сьогодні на хлопців без вишиванки дівчата уваги не звертають. В нашому селі всі так ходили давно, і ще до наших часів наші бабусі всі ходили так, тому це залишилося, і ми так всі ходимо на День бринзи. На честь бринзи у місті влаштовують справжній бразильський карнавал. Усі разом вирушають до місцини, де відбувається найголовніше дійство – дегустація та продаж бринзи. Або білого золота, як ще називають цей продукт. Воно і корисне. Воно таке, що його треба їсти, це є кальцій. За один день фестивалю виробники продають до 100 кілограмів сиру. Для декого це чи не основне джерело прибутку. Ну важкий хліб, бо це його кишко, так, ну, нелегкий труд на полонині. Ото вівці випасати, і то все, ну, нелегко його зробити. Купляє сир і голова Закарпатської ОДА Олександр Ледида. Каже, це особистий внесок у розвиток програми з підтримки вівчарства. Є обласна програма підтримки тваринництва. Окремою строкою йде підтримка вівчарства. Там більше 1,5 мільйона виділено для того, щоб підтримати вівчарів. Динаміка росту, розвитку вівчарства в Закарпатті дуже гарна. І нас радує. Тому, і це, до речі, і бізнес. Тому що сьогодні ціна на бринзу, на вурду, на баранину серйозно піднімається. І сьогодні в столиці по ціні сама дорога продукція – це вівчарська продукція. Виробники сиру переконують, щоденне споживання бринзи корисне для здоров'я, особливо чоловічого. Дехто з покупців вже відчув на собі позитивний ефект закарпатської вягри. 100%. Ви відчуваєте позитивні ефекти після споживання? Дуже відчуваємо, дуже позитивні. Ну ще ні, ще не встиг, вечором побачимо. На фестивалі бринзи комфортно почувають себе продавці і іншого краму. Продавець меду Сергій переконує, з бринзою добре смакує і мед. Можна їсти вурду з медом. Нормально? Дуже смачно попробувати. Аби провести найбільший гастрономічний фестиваль у регіоні, організаторам довелось працювати цілий рік. Тому вже завтра розпочнуть роботу над наступним.